Безоплатний курс «Бариста» для внутрішньопереміщених осіб організували на базі Гончаренко-центру, що у Кропивницькому. Його проводить ресторатор, власник мережі кав'ярень Володимир Кравчук. Чоловік каже, ділитися знаннями корисно, бо від цього отримує більше ресурсу, ніж віддає. Ми намагаємось надати можливість людям працевлаштуватися в нашому місті, для того, щоб їх утримувати, для того, щоб покращувати і фінансовий стан нашого міста, і наповнювати його в демографічному плані. І я залюбки хочу поділитися з людьми власним досвідом, як приготування кави як професія бариста і розповісти трошки інформації про кавовий бізнес в цілому. Це вже другий набір на курс. Записалося понад півсотні людей. Серед них і Юлія, переселенка з Маріуполя. Каву я полюбляю, і знайти якісну каву у кав'ярні досить важко. І мені хочеться зрозуміти, як саме її робити. Цікаво просто. Дізнатися, як обирати каву, ну навіть для особистого якогось приймання кави вдома. І взагалі, як ця індустрія, ну це цікаво, як бізнес саме. Головне зробити щось унікальне, тому що просто кавові якісь кав'ярні є всюди. А якщо зробити якусь цікаву ідею, це може зайти. Курс триває 3 дні, зустрічаються раз на тиждень. Є теоретичні та практичні заняття. Володимир показує, як приготувати еспресо. Приготую порцію еспресо, це базова кава для приготування власне всіх напоїв. Ну а для ціни для поціновувачів кави, то еспресо це вважається таким тестовим базовим напоєм для того, щоб продегустувати каву. Я буду каву сьогодні працюю на арабіці, на чистій арабіки. От кава машина, холдер, філіжаночка, кавомлин і темпер це все, що необхідно для приготування порції еспресо. Холдер. Має 9 грамів меленої кави, темперуємо, формуємо таку собі таблеточку для того, щоб якісно екстрагувати каву. Каву не пролив. Філіжаночка і приготування безпосередньо самої кави. Володимир Кравчук каже, після завершення цього курсу вже працевлаштував у кав'ярні одного баристу. Має ще вакантні місця. Аби долучитися до навчання, варто заповнити анкету в Гончаренко-центрі. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.